виступав. На першому розказав, що буду робити, на другому говорив, що зробили, над чим працюємо, що вдається, що не вдається і що будемо робити. Ви розумієте, що тільки в нашій області, навіть в Верховній Раді, де на професіональній основі засідання сесії проходить 4 місяці. У нас проходило майже 7 місяців. В обласній раді у нас працюють люди, які мають основну роботу. У нас є викладачі, ректора, директора підприємств, організацій, лікарі, які повинні лікувати людей, вчителі, які повинні вчити людей і так далі. І просто, мабуть, навіть настав такий період, що якщо ми, можливо, тільки треба передавати вісті короткі, про що говорилось на сесії, тоді менше буде піаритися, тоді менше буде, скажімо, політики, буде більше діла. Я, розумієте, я назвав сьогодні цифри. 9, 91. Я назвав 172, це ще 172, це тільки на державні дороги, а плюс ще 32 мільйони пішло на комунальні дороги. Це 200 з лишніх мільйонів. Всі області вже побудували, а в нас на сесії гроші ділять і притягують канат. Щоб мені сідати і це слухати, чи шукати далі гроші, думати, як будувати дороги, як вирішувати і будувати інші соціальні об'єкти, добудовувати школи, дитячі садки, лікарні, амбулаторії і так далі. Тому я знову буде слідуюча сесія, я знову прийду і доповім, що вдалося, і я сьогодні доповідаю, думаю, краю області, буду доповідати на всіх каналах, що вдалося зробити, що ми робимо, що ми хочемо. А так вдумайтесь. В травні